Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Саме зараз у Кам'янці-Подільському розпочинається осінній фестиваль повітряних куль, повідомляє організатор фесту Ігор Лобашов. За його словами, у фестивалі візьмуть участь повітроплавці з усієї країни. Польоти за умови сприятливої погоди відбуватимуться вранці та ввечері сьогодні та в вихідні і триватимуть приблизно годину. Наша знімальна група сьогодні вдосвіта виїхала в Кам'янець-Подільський, щоби встигнути на ранкові польоти. Тож від Світлани Поробок ми чекаємо телефонних повідомлень у найближчих випусках новин – та подробиць у вечірніх. Сьогодні з 10 та до 14 години не буде води на кількох вулицях Хмельницького. Як повідомляє заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін, водопостачання призупинять через аварійно-відновлювальні роботи на вулиці Курчатова. Води не буде на відрізку вулиці Курчатова від будинку 1 до 17, на вулиці Вишнева 135 та 137, провулку П'яскорського 6, 8 та 8-1. Вулиці Чкалова 14 та в вулицях Троф'яна та Північна. 9 жовтня розпочнеться осінній призов на Хмельниччині. Завершиться він наприкінці грудня. Про це повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. За його словами, вперше за останні роки половина призовників залишиться служити у військових частинах Хмельницької області. На строкову службу цієї осені призвуть 750 юнаків з Хмельниччини. Це стільки ж, як і навесні цього року, повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. У зв'язку з тим, що для планомірної та якісної роботи військово-медичних комісій, якісного призовного ресурсу і набирають більшу кількість в Державну прикордонну службу та на Національну гвардію України. Більше буде призвано в тих районах, які в нас великі райони, це Кам'янець-Подільський, Славутський, Шепетівський, Хмельницький міський військовий комісаріат. От такі райони, там більший призовний ресурс і з тих районів буде більше призовників. З 400, які будуть призвані до Збройних сил, 200 залишаються служити на теренах Хмельницької області. Це Кам'янець-Подільський центр підготовки інженерних військ. Нагадаю, президент Петро Порошенко збільшив термін осіннього призову на строкову військову службу – з 2 до 3 місяців. За словами Володимира Гучка, жодного із строковиків у зону операцій Об'єднаних сил не відправлять. 15 малюків народилися впродовж доби в обласному центрі. З них 9 дівчат та 6 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Ольга Нога. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 600 грамів, найбільша – 4 кілограми 50 грамів. 15 команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл області системи освіти вчора розпочали дводенну спартакіаду з легкої атлетики. Участь у ній беруть юнаки та дівчата 2002 року народження та молодші від них спортсмени. Про це повідомив головний суддя змагань Микола Балицький. Відбуваються змагання на спортивному комплексі «Поділля» в Хмельницькому. Спартакіада продовжиться й сьогодні. На учасників чекають змагання із спортивної ходьби, біг на 200, 400, 800 та 1500 метрів, біг з бар'єрами, стрибки в довжину та метання диска. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!